Всесвітньо відома мережа «Макдональдс» стверджує, що безпека клієнтів для них головне. Під час карантину, кажуть, посилили карантинні вимоги. Сьогодні перевіримо їхні обіцянки у найдавнішому київському з маків на Лук'янівці. Власної кур'єрської служби «Макдональдс» немає. Вони співпрацюють з сервісом доставки «Glovo». Зараз ми будемо перевіряти, як саме замовлення дістається клієнта. Зроблю замовлення через додаток. Замовляємо чізбургер 109 грамів, картопля фрі середня та велика. Чомусь у картоплі фрі не вказана грамовка. Пізніше я вам розповім, чому я замовила середню та велику картоплі. Загальна сума замовлення складає 142 гривні. Оплата готівкою, я дам 500 гривень. Давайте чекати. А ось і кур'єр менш ніж за 20 хвилин впорався. А от сумка на землі і руки без рукавичок. Не дуже приємно. Куди? А рюкзак? Це що, нова акція від Glovo? Минуло 25 хвилин, а кур'єра немає. Може він сумку просто забув? Що ж трапилось насправді? Ну нарешті, вже стемніло. Такого в мене ще не було. У кур'єра не було решти. Я указував 500 здачу. Він мені предложив піти розміняти. Поромога? Ну, як би не хотілося б. Під час карантину не варто зайвий раз виходити в громадські місця. Він сам поїхав, але залишив у мене свій рюкзак. Він приїхав і не додав мені решту. 358. Тут 291. І ще 67 гривень. Яка сума? Ну, а що так робити, щоб він ще... Замовлення ж у нас скільки коштувало замовлення? 142 гривні з доставкою. І замовлення вже холодне. Якщо кур'єр не дає решту або доставив замовлення у неналежному вигляді, можна відмовитись від послуги і поскаржитись адміністрації Glovo безпосередньо у додатку. Як він себе поводив? Він був без рукавиць, маска була під шоломом на підборідді. Прикро, що окрім неприємності без рештою, ще й карантинних правил не дотримується. Я розумію, що нема сенсу зараз перевіряти температуру. Давай мені моє замовлення. Тут є наліпка, але вона якась пошкоджена. А ти відкривав? Ні, я не відкривав. Таке враження, що вона розірвана. Нема гарантії, що ніхто не заглядав у пакунок. Ми замовили велику картоплю, середню, чізбургер. Він вже зім'явся. Давайте зважимо спочатку чізбургер. Відтарувала. Нагадаю, що чізбургер має важити 109 грамів. Ваги показують 118 грамів. Більше на 9 грамів. Це чудово. Дві картоплі. Одна є середня і одна велика. Існує міф, що ці картоплі однакові за вагою. Мовляв, навіщо замовляти собі велику картоплю, якщо середня такого самого розміру, як і велика. Зважити і звіритись з вагою, яка вказана на сайті, я не можу, тому що на сайті нема ваги, це я запитав Макдональдса, чому так. Але ми просто перевіримо і порівняємо їх між собою. Висипаю велику картоплю. 136 грамів. І середня. Середня картопля 100 грамів, тобто є справді різниця і велика картопля, вона більша за середню. Поїхали на ревізію! Ресторан мережі «Макдональдс» на Лук'янівці знаходиться на вулиці Юрія Іллєнка, 3. Це перший і найстаріший мак в Україні. Працює з травня 1997 року. На урочисте відкриття ресторану прийшло стільки людей, що деякі стояли в черзі до ранку. Зараз, в умовах карантину, заклад пропонує кур'єрську доставку та видачу замовлень через МакДрайв. Сьогодні з ребенком проходили мимо Макдональдса, хотели купить пару менюшек в МакДрайві. Нам отказали. Сказали, только авто или Glovo. Заїхали в МакДрайв, купили бігтесті меню. Він був холодний, сир не розтоплений, ще й на додачу не було м'яса. Отримуючи, потрібно перевіряти не тільки, чи все положили, але ще, чи все положили в бутерброд. Зараз ми перевіримо, в якій кухні готувалося моє замовлення. Добрий день, ревізор в гостях! Давайте мені халат, бахіли, хлопці, переодягайтесь. Вся команда у повній екіпіровці.
Вас звати Андрій, це я побачений виджик. Мене звати Юлія Панкова, я ведуча програми «Рівзор». Ким ви тут працюєте? Начальник зміни. У мене буде просьба після входу по вулиці помити ручки. Це спроба затримати ревізію, чи тут справді дотримуються санітарних норм під час карантину. Ось тут, в туалеті? Так, так. Добре. Головне, аби не поперебирали за цей час. Все, руки чисті. Стрімко на кухню. Та-дан, я в Макдональдсі. Зараз дізнаємось, як, головне, з чого тут готують ті самі бургери з картоплею. Добрий день, як вас звати? Олексій. Ким ви тут працюєте? Управляю кухні. Що тут смажиться у вас? Вся продукція з цієї сторони. Нагінці, курка, риба. Скільки картоплі продається на 300 день? 300 кілограм десь день. 300 кілограмів в одному? Це було до карантину. А зараз? Зажували 100 десь. Як часто ви замінюєте олію тут? У нас є аналізатор масла. Покажіть, будь ласка, аналізатор якості олії. Так, зараз буде. Важливо перевірити якість олії, адже заклад готує безліч страв у фритюрі. Це дуже добре, що у вас є такий пристрій. Це вже вдруге, я бачу, аналізатор якості олії на виробництві. У нас є тести, ми міряємо масло і в нас є журнал заміни масла. У мене 14. У мене 19. Зелене показує, що олія у вас добра. Цікаво, чи така ж якісна олія в Макдональдс, як у конкурентів? Давайте ви міряєте там, я буду міряти тут. Якщо аналізатор якості в мене покаже зелений колір, то це означає, що олія добра. Якщо жовтий, то означає, що скоро її треба замінювати. Якщо червоний, це означає, що її треба негайно змінити, смажити на ній не можна. Мій аналізатор якості олії показав зелений колір, це означає, що в Макдональдсі олія добра. Вас кольором показує? Ні, мене показує, передається на планшет. Це є спеціальний макдональдсівський планшет? Так. Вперше бачимо таку систему. До того ж, показники якості олії може відстежувати і керівництво закладу. У вас показало 10,7. Більше 14, ми вже замінюємо. Отже, ваш аналізатор якості теж показав, що вона гарної якості, чудово. А оце я бачу ці булки. Булки. А ну розкажіть, що до них таке входить до складу, що всі від них так фанатіють? У нас приходять готові булочки заморожені. Звідки вони? Ці з Дніпропетровська. Покажіть мені пачку. Будь ласка. Це що за стікер? Це термін зберігання і термін розморозки. 21-го поставили на розморозку, а 23-го? Сьогодні вночі ми маємо їх списати. О Боже, а це що за машини такі? Це гриля, де ми жаримо м'ясо. А котлета звідки, Андрію? А що з козятина? З козятина? Теж наші. Приємно, що вітчизняне м'ясо використовують. Мені цікаво, яким чином ви зберігаєте м'ясо? М'ясо зберігається ось в пригрівних пакетах. І це, яке для кухні ми використовуємо. Воно зі скарниця 6 часов. І це правильний термін зберігання м'яса тут. Можна я візьму одне м'ясо? Да. Тобто такого. Це її відкриваємо, так. Що не контактує. Так. Відкриваємо. Ця рука тільки, що контактує. Так. Берете, наприклад, м'ясо і все. Це її закриваємо. Давайте. Все. Мені дуже сподобалось, які у вас тут правила з приводу безконтактного торкання до продукту. Це такі правила раніше були? Чи... Завжди були. Витяжки над бургерною. Витяжка. Вона така брудненька, але отут мені не дуже подобається стан поверхні. Хоча ввечері багато замовлень, та поверхні треба мити частіше. Скажіть, будь ласка, як ви дезінфікуєте поверхні? Дезінфікуємо ми поверхні кожен час. Тряпочки міняємо, раствори. У нас раствори віддільно знаходяться з хлором. Отже, моя рукавиця більш-менш чиста. Покажіть мені чисту поверхню. Ось салатний стіл або дресинг стіл. Ось цей стіл, що на ньому робиться? На цьому розносі віддільно, накритому ще тостеною бумажкою, є вже прожарені булочки, достаються, ложаться, допустимо, ось сюди, і зробиться вся заправка абсолютно, яка Big Mac, або тесті, або очі з другим. А вона чиста зараз? Продезінфікована. Отже, в мене в руках пристрій люмінометр. Зараз ми будемо перевіряти на чистоту дошку. Якщо мій люмінометр покаже від 0 до 10, означає, що дошка чиста. Від 10 до 30 означає, що ви її погано дезінфікуєте, треба перемивати. Від 30 і більше означає, що вона небезпечна. Як думаєте, який результат? Приємний. Для вас ні.
аж 4906. Це означає, що дошку погано дезінфікуєте. Але вас рятує те, що ви вистилаєте на неї пергамент. І відповідно до дошки безпосередньо сам продукт не доторкається. А казали, що дошка чиста. Повзла маска. Є спеціальне определенне правило, коли ми міняємо маски. От якщо як часто мене поправляю, то я зараз міняю маску, мою руки і заново одягаю маску. Тому продемонструйте, якщо хочете. Давайте, демонструйте. Ось є спеціальний відрок, де ми за весь день. Покажіть, будь ласка. Є окрема тара для утилізування масок і рукавичок. Це добре. Після цього я тут мою ручки. Юля помітила щось цікаве. Я побачила ось це тут. Дорогі наші працівники, коли ми проводимо заміну сиропу, тобто до вас Кока-Кола приходить у вигляді сиропу? От, пожалуйста, це Спрайт, Фанта, Кока-Кола. Ой-ой-ой. А ми можемо подивитись термін придатності? Цей концентрат Спрайту можна вживати до 25 травня 2020 року. Це свіженьке. Чекайте, вода звідки йде? Йде з водоканалу. Ви чули? Кока-Кола для Макдональдса йде з води з-під водоканалу. Вона проходить багато етапів очистки. У нас є спеціальна система ультрафільтрації, фізичної, хімічної очистки, ультрафіолетової очистки. Це правда, що у вас є фільтри, я знала про це до цього. Тобто рецепт Кока-Коли по Макдональдсівськи – це вода з водоканалу очищена декількома гарними фільтрами. СО2 газ і ось такий концентрат. Так. Нічого собі! Маловідомий факт, але не порушення. Насправді це світова практика, коли газовані напої виготовляються з водопровідної води з великою ступінню очистки. Ходімо далі. А холодильники є? Просто холодильник. Ми потрапили до холодильника в Макдональдсі. Дивіться, як виглядають тут соуси. Слухайте, теж українського виробництва. Місто Каховка, Херсонська область, соус сирний. Тут написано до 19.08.20 року вжити. Соуси від національного виробника і свіжі. Далі, поличка, чи чисто тут? Тут чистенько. Тут є помідори. Хочу перевірити, яка температура. 4 градуси, від 2 до 4 ми намагаємось тримати температуру в холодильниках. Температура в нормі. А тут трохи бруднувато, треба краще мити. Яйця у вас знизу запаковані. Це на сніданки у вас? На сніданки, так. Оброблені яйця курячі харчові. Це означає, що вони миті, якщо вони оброблені. Тож мають право бути поруч з іншими продуктами. А також у вас тут є якась суміш молочна рідка для коктейлю. Для шейків і мороженого. Ізготовляється все в Білій Церкві. Бачите, стікер є до 24.04. І молочна суміш свіжа. Холодильник я побачила, температуру перевірила. Похвально, що в українському Макдональдсі продукти від національних виробників. Ходімо далі. Добрий день, мене звати Саша, я директор цього закладу. Ревізора виганяти прийшов. Саш, як то воно бути директором Макдональдс? Дуже круто. Скажіть, будь ласка, як ви контролюєте кур'єрів? Ну, дивіться, є додаток Google, ми пишемо коментарі, якщо щось десь кур'єр порушує якісь процедури, які ми встановили для їхньої компанії, то ми пишемо в цьому які додатку. Які саме порушення від кур'єрів Glovo ви фіксували? Ну, дивіться, вони всі теж повинні бути в захисних масках і в перчаточках. До цього дуже критично відносимося. І якщо кур'єр без рукавичок чи без маски, ми не видаємо замовлення. Зараз директор буде здивований. Сьогодні ми отримали замовлення від кур'єра Glovo. Він був без рукавичок і без маски. В нього не було решти, незважаючи на те, що у Glovo ми зазначили, що ми будемо давати 500 гривень готівкою. Він залишив свою сумку аж на підлозі, і наша людина чекала 25 хвилин на замовлення з Макдональдса. І уявіть собі, що було з тим замовленням за півгодини. Так, це дуже величезна проблема.
Ну, теж скажу, що треба такі випадки фіксувати, дзвонити їм в службу, можливо, нам на гарячу лінію дзвонити. Ми відразу це фіксуємо, передаємо компанії голову. Олександре, ви розумієте, що усі зусилля, які ви докладаєте тут, з приводу дезінфекції, миття правильного рук, носіння масок, рукавиць, все йде до біса, як тільки кур'єр не виконує свої... Як тільки кур'єр виходить від території ресторану, де його ніхто не бачить, так ви маєте на увазі. Ну, будемо спілкуватися з компанією «Голову» з приводу цього. Добре, Олександре, покажіть, будь ласка, мені журнал температури та медичні книжки. Поки несуть медичні книжки, перевіримо працівників на видачі замовлень. Дівчатка, можна до вас? Котра зараз години, дівчат? Ой, зараз 22:36. Дівчата бігають, немов тільки що прокинулись і кави випили. А звідки ви енергію таку берете? Це наша робота, звісно. Ми її любимо дуже сильно. У вас родини є, сім'ї є? Я живу своїм чоловіком. Чоловік працює у вас чи ні? Так, він працює також в цій компанії менеджером. Так? Нас доля звела саме в Макдональдсі. Тобто це міф, так? Про те, що у вас не допускаються службові романи? Ні, ну в одному ресторані ми не можемо працювати, але бачите, ми з чоловіком працюємо в різних ресторанах. Це добре, що у вас є робота, і у вас є чоловіка, і ви не сидите вдома і не починаєте один одного коцати, як то кажуть. Бо кажуть, зараз розлучень збільшилась кількість через те, що... Я це теж чула, але нам це точно не грозить. Це дуже добре. Ну скажіть, от секрет, розкажіть. Я знаю, що якщо, наприклад, в Макдональдсі не вкажеш, яку саме картоплю хочеш замовити, то покладуть більшу, а відповідно й дорожчу, ніж меншу. Так, дійсно, це правда, якщо ви не вточнете розмір, касир не буде запитувати у вас, який розмір картоплі, для того, щоб не займати зайвий час при прийомі замовлення. А не для того, щоб все ж таки покласти дорожчу картоплю? Ну, знаєте, так як ми ресторан фастфуд, наша задача зробити так все швидко і якісно. Тому ми працюємо, звичайно, над якістю, безпекою і швидкістю. Тож клієнтам варто завчасно визначитись із розміром картоплі. Дякую, бережіть себе. Ходімо. Дякую вам. Добрий день, ви картоплю смажите? Так. То ви гарячий хлопець, тому що тут дуже-дуже-дуже спекотно, так? Да? Як вас звати? Олексій. Скажіть, будь ласка, як ви вимірюєте порцію? Стандарти, тут 60 грам повинно бути, середній 90 і великий 120. Як це ви знаєте? Ви на око вимірюєте? Ну, можна сказати. На око, проте не обважують, а кладуть навіть більше. Середня картопля 100 грамів. Замість 90. І велика картопля 136 грамів. Замість 120. Дивіться, макбургер, маестро бургер, картопля фрі, маленька, середня, велика. Тут нема. А скажіть, будь ласка, де грамовка? Куточок споживача у нас в залі знаходиться. І там грамовка є. Просто ми зараз закриті. Здраво, можеш ще принести, Андрій, там є. Ну нема ніде грамів. Чому так? Ну, ви знаєте, поспілкуємося з приводу цього і вирішимо. Будь ласка. Просто ніхто ніколи про це не запитував. Зараз будемо перевіряти грамовку картоплі. Чи правильно Олексій сказав грамаж? Отже, картопля фрі маленька? 60 грамів. 60 грамів, правильно. Картопля фрі середня? 90. І картопля 120. Фрі велика? 120. Молодчина Олексій, всі ці грамовки мають бути в меню. Покажіть, будь ласка, медичні книжки. Олексій Олегович. Це те, що на кухні. МОЗ України. Так, дата наступного медичного огляду в липні 20-го року. Медична книжка дійсна. І ще. І з медкнижкою теж все добре. Що я хочу ще зробити? Це хочу перевірити вашу послугу, МакДрайв. Що у вас найчастіше замовляється? Ну, бікмака вже ж, але мій найкращий любимий сандвіч – це дабл чізбургер. Ну що, ходімо перевіримо послугу МакДрайв. Дякую вам, Сеш. Я підійшла до МакДрайву, під'їхала, як то кажуть. У мене зараз машини з собою нема. Шановні пішоходи, ми дбаємо про вашу безпеку. МакДрайв обслуговує тільки водіїв автомото, велотранспорту. Чому пішоходам не можна зробити замовлення? Це для їх же безпеки. Чому? Ну, щоб не травмувати пішоходів. Дійсно, інший автомобіль може ненавмисно наїхати на пішого покупця. У мене є машина робоча. Я зараз пересаджусь. І ми зробимо замовлення. Ревізор поважає правила закладу. Добрий вечір. Давайте нам дві кави американо і один бігмак. Це що? Бігмак. Бігмак.
Гарного вечора, нехай смакує. Це наша кава. Дякую. Ну що, своє замовлення, дві кави і Big Mac я отримала, та чи буду дегустувати, я вам розкажу на висновках. Ми перевірили легендарний ресторан швидкого харчування «Макдональдс» на вулиці Юрія Іллєнка, 3. Це перший і найдавніший в Києві та в Україні «Мак». Ми потрапили до закладу пізно ввечері наприкінці робочої зміни і зазирнули в святая святих вашу кухню. Я була приємно здивована, що більшість ваших продуктів, з яких ви готуєте, українські. І зберігаються вони правильно. Є стікери, температура в нормі, в холодильниках порядок. Яйця ви зберігаєте обробленими. Це добре. Олія у вас гарної якості, поверхні у вас чисті. Є дощечки для бургерів, їх треба мити краще. Та добре, що ви застеляєте на них пергамент. Головне – це безпека. Медичні книжки у вас в порядку. Є журнал здоров'я. Ви дотримуєтесь санітарно-гігієнічних вимог. Працюєте в масках і рукавицях. Ви працюєте за системою видачі замовлень на МакДрайві та через доставку Glovo. Ми перевірили послугу доставки Glovo. І я була шокована. Кур'єр був без маски та рукавичок. Він не мав решти і просто на землі залишив свій рюкзак. Далі він шукав решту, а коли повернувся, не додав нам майже 70 гривень. Я такого не очікувала. Це безвідповідально. Вони вас підставили. Але я розумію, що ви не можете нести повну відповідальність за кур'єрів Glovo. Отже, також ми перевірили вашу послугу MacDrive. Ви не дозволили мені взяти замовлення без авто, адже це проїжджа частина. Тож я пересіла в автомобіль нашого водія і замовила свій Big Mac. Як вважаєте, сьогодні я буду його куштувати? Чи переконали ви мене в безпечності усіх страв вашої кухні під час карантину? Ви впевнені? Я теж думаю, що переконали. Я з дитинства люблю Big Mac, і мені дуже подобається, що він на 90% створений з українських продуктів. Це дуже патріотично. Отже, зважаючи на те, що я сьогодні побачила на вашій кухні в ресторані «Макдональдс», ревізор рекомендує «Макдональдс» на вулиці Іллєнка, 3. Дуже рада за вас. Дякую вам за вашу роботу. Вас безпечно. Налагодьте, будь ласка, зв'язки з кур'єрською службою. Одягайте маски і бережіть себе. Ви найкрутіші, це ваша заслуга. Дякую! Молодці! Братце! Ми ж обнімалися, ми залишили. Нагадування від ревізора. У супермаркеті обробляйте антисептиком ручки візка, кошика або ж використовуйте свою тканину торбу, яку можна вдома випрати за високої температури. Надавайте перевагу касам самообслуговування та користуйтесь безготівковим розрахунком. Замінювати маску необхідно кожні 2 години, адже вона може стати вологою від дихання, а це ідеальне середовище для розмноження вірусів та бактерій. Якщо замовляєте доставку їжі, перед тим як відкрити страву, дезінфікуйте пакунок.